Так, а тепер ми зробимо отакі кришки. Це кришки до таджинів. Вони будуть зверху накриватися догори дном. Скільки там ваги? 2 кілограма? Півтора. Так. Центруємо. Яку вона має форму, таку якусь грибочку. Підтягуємо вверх. Підрівнюємо стеком гончарним. Підтягуємо. Рубчик робимо декоративний. Ми цей рубчик тримає форму. І розтягуємо до того діаметру, якого були низи до таджинів, ті сковородки. 25 см. Перевіряємо. Ви казали, що ось маєш? 25 см. На око вийшло добре. Блаженні плачуть. Бо вони утішаться. Рисочки декоративні писочком. А він дзвонив, що вже, так? І зрізається. Кладем на поличку, щоб підсихало. Що потім? Потім оці низи будуть обточуватися, зарівнюватися.